Відкрили і забули. В Івано-Франківській області діти змушені ходити в садок, де не завершений ремонт і навіть немає нормальної кухні, хоча місцева влада зовсім нещодавно здала його в експлуатацію з гучними обіцянками. Що пішло не так, з'ясовували наші кореспонденти. Навчально-виховний комплекс у селі Рахиня ремонтували більше року. Витратили майже 1,5 мільйона бюджетних гривень. Відкривали заклад помпезно. Повітряні кульки, пісні, танці і обіцянки. Працювати заклад буде від цілий робочий день. Ну, надіюся, що дітям, якщо вже такий ажіотаж, то дітям сподобається. Свято скінчилося, гості роз'їхалися, а комплекс так і не запрацював. Це відео зняв місцевий активіст через місяць після відкриття. Це вхід на другий поверх, так? У розпал робочого дня ні дітей, ні вихователів. Та й ремонт, виявляється, провели тільки на першому поверсі. Тут ні батареї, нічого немає. Поки немає нічого. У дитячий садок малюки почали ходити тільки цього тижня. Тому що не було подачі води. Тому що опалювальний сезон не розпочинався так зразу, як повинно було бути. Було прохладно. А ось кухня не обладнана до кінця і досі. Та й з підприємцем, який має забезпечити харчування, не все узгоджено. Вас можна виникнути питання, де харчуються діти. Значить, дивіться, п'ятирічки – це діти дошкільного групи, які навчалися. Я вам можу провести, в який корпус вони навчалися дотепер і порівняти. Ходять у нашу їдальню шкільну і харчуються там, де харчуються всі діти. Навіщо відкрили будівлю з незакінченим ремонтом, у райдержадміністрації пояснити не змогли. Заклад не введений в експлуатацію ще. Так, якщо з дітьми щось станеться, пожежа, заклад не зданий в експлуатацію, хто буде відповідати? Заклад зданий в експлуатацію. Якщо скажеш, що не зданий? Документально. І зараз його здають в експлуатацію. Реконструкцією дитсадка займалася фірма, яка належить члену колегії райадміністрації та за сумісництвом раднику керівника району. Наталія Савченко, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.